Привіт! Сьогодні говоримо про найсвіжіші наукові дослідження, які видалися мені цікавими. Мозок бабусь, боротьба з астероїдами, кити на нажери та ще купа цікавого. Гуді без написів, тому можемо починати. Роль бабусь у вихованні та і просто у житті онуків переважно суттєва. Настільки, що виникла так звана гіпотеза бабусь, яка припускає, що еволюційний сенс довгого життя самиць нерепродуктивного віку якраз і полягає у допомозі онукам. Ця гіпотеза знаходить своє підтвердження в реальному житті. В танзанійському племені Хадза рівень харчування дитини напряму залежить від бабусі. В інших племенах присутність бабусь зменшує інтервали між народженнями онуків та збільшує їхню кількість. Щодо нашого соціуму, то є певні підтвердження позитивного впливу ініціативних бабусь на успішність онуків у різних сферах. Але науковці з університету Еморі пішли далі і провели перше дослідження мозкової активності бабусь. В дослідженні взяли участь 50 жінок, котрі мають онуків. Жінкам показували фотографії їхніх онуків, незнайомих дітей, їхніх дорослих дітей та незнайомих дорослих. Активність мозку фіксували за допомогою функціональної магнітно-резонансної томографії. Із цікавого дослідники з'ясували ось що. Коли жінки бачили зображення своїх дорослих дітей, то активізували скронево-тім'яний вузол та дорсомедіальна префронтальна кора – зони мозку, пов'язані з когнітивною емпатією. Тобто, жінки намагалися зрозуміти, що відчуває їхня дитина. Але коли бабусі дивилися на фото онуків, активність спостерігається в острівцевій та вторинній соматосенсорній корі, які пов'язані з емоційною емпатією. Тобто бабусі ніби намагаються відчути те саме, що відчувають онуки. Дослідники припускають, що милі вирази обличчя маленьких дітей формувалися і задля своєрідної маніпуляції мозком дорослих, зокрема бабусь. А з віком ці риси втрачаються, тому дорослі діти викликають дещо інші емоції. Хочу додати, що в майбутньому науковці хотіли б дослідити схожим чином і дідусів, а також порівняти роль бабусь та дідусів у різних культурах. Окремо зауважу, що дослідження з таким дизайном треба сприймати досить обережно, адже пов'язування певних зон мозку зі складною поведінкою людини – це завжди непросте завдання. А знаєте, чиї бабусі були б дуже задоволені тим, як їдять їхні онуки? Бабусі китів. Адже нещодавно були опубліковані результати майже 10-річного спостереження за 321 китом 7 різних видів. Дослідники першочергово хотіли оцінити об'єми споживання їжі китами, адже припускали, що попередні оцінки дещо занижені. Але вони не очікували, що настільки. За допомогою спеціальних трекерів, спостережень з дронів та вимірювання щільності криля, науковці з'ясували, що кити їдять втричі більше, ніж вважалося до цього. Один вусатий кит за один день споживає від 20 до 50 мільйонів кілокалорій. Провідний автор дослідження Меттью Савока порівняв денну калорійність раціону китів з 70-80 тисячами бігмаків та зауважив, що людині треба було б років 10, щоб з'їсти стільки, скільки кит їсть за один день. Оце я розумію бути на масі. Ще вражає кількість води, яку через себе пропускають ці савці. Синій кит за день фільтрує 17 тисяч кубометрів води, а його гренландський родич – в 4 рази більше. Людина таку кількість води може випити тільки, якщо запишеться на декілька інстаграмних детокс-марафонів одразу. І є ще дещо, що кити вже продукують у не менших кількостях. Йдеться про їхні фекалії, які насправді відіграють надважливу роль у підтримці екосистеми. Випорожнення китів, багаті залізом, покращують ріст фітопланктону. Фітопланктоном харчується криль, який в свою чергу є їжею для китів. Спочатку думали, що зменшення кількості китів спричинить вибуховий ріст кількості крилю, але ситуація відбувалася навпаки, і тепер ми розуміємо чому. Крім того, фітопланктон активно фотосинтезує, що важливо для клімату загалом. Ці та інші дані показують важливість китів у низці регуляторних процесів, тому відновлення і збереження їхньої популяції – це те, у чому мають бути зацікавлені абсолютно усі.
А зараз просто хороша новина для жителів столиці. Затори на дорогах здатні зіпсувати настрій навіть від найбажанішої покупки. Дорога за бажаним може затягнутися, а час даремно витрачати не хочеться. Тому в Комфі вирішили відкрити точки видачі. По суті, міні-магазини з великим складом. Тому там можна і забрати інтернет-замовлення, і просто щось купити, і отримати консультацію, і навіть оформити кредит. Адреси вже відкритих точок ви бачите на екрані, а вичерпний перелік магазинів та точок Комфі є за посиланням в описі. Також нагадую, що найзручніше купувати через додаток Комфі. А тепер поговоримо про астероїдну загрозу. Брюс Вілліс – це, звісно, добре, але науковці чомусь шукають і інші варіанти. Один із підходів – кінетичний таран. Принцип в тому, щоб зіштовхнути достатньо масивний об'єкт з астероїдом, щоб змінити траєкторію останнього. І вже найближчим часом ми зможемо дізнатися більше про ефективність такого підходу. Адже на 23 листопада запланований запуск космічного апарату в рамках проєкту НАСА DART – Double Asteroid Redirection Test. Дабл, тому що ціллю місії буде астероїд Диморфос, який є супутником більшого астероїда Дідим. Диморфос має розмір 160 метрів. Апарат DART на момент зіткнення матиме масу 550 кілограмів та рухатиметься зі швидкістю 24 тисячі кілометрів на годину. Зіткнення відбудеться на відстані 4,5 мільйонів кілометрів від Землі. Важливим аспектом є відстеження впливу зіткнення на траєкторію астероїда, адже точно передбачити її неможливо. На це впливатиме маса астероїда, а також те, наскільки щільною або пористою є його порода, а також від того, чи монолітний він, чи є конгломератом із окремих фрагментів. Щоб зафіксувати момент зіткнення, на апараті встановлений міні-супутник. Він відділиться від Дарта за 10 днів до удару та має сфотографувати зіткнення та утворений кратер. Зміну траєкторії відстежити можливо якраз завдяки тому, що це система з двох астероїдів. Те, як змінюється яскравість об'єктів під час проходження одного із них на фоні іншого, і дозволяє земним телескопам зафіксувати зміни. Крім того, Європейське космічне агентство у 2024 році планує запустити апарат Гера, який досягне тандему астероїдів у 2027 та зможе дослідити наслідки зіткнення з Дартом. Якби ж хтось із нас міг особисто сфотографувати зіткнення з астероїдом, це точно гарантувало б перемогу в конкурсі наукових зображень. Наприклад, такому, який просто зараз проводить Вікіпедія. В Україні ним займається громадська організація Вікімедія. І це реальний шанс кожного долучитися до популяризації науки через ілюстрації. Ви можете запропонувати необмежену кількість своїх робіт у категоріях «Люди в науці», «Мікроскопія», «Живі організми», «Нефотографічні зображення», або в загальні категорії. Хто зацікавився, більше інформації за посиланням в описі. І, звісно, там же є лінки на першоджерела, озвучених у випуску новин. Цікавого завжди багато, про усе розлого не розкажеш, тому в рамках експерименту представляю вам швидкий дайджест наукових новинок. Біофізики з Атланти пролили світло на процес клацання пальцями. За допомогою датчиків тиску та високошвидкісного знімання вдалося з'ясувати, що відбувається це усього за 7 мілісекунд. Ключем до такої можливості є ідеальні для цього параметри тертя та здатність подушечок пальців стискатися. Що цікаво, інтерес науковців збурив фільм «Месники» та клацання пальцями Таноса. Автор дослідження Саад Бхамла задумався над тим, що у такій рукавиці клацнути не вийшло б, тому захотів краще дослідити цей процес. Так звані жуки-вбивці, це підродина родини редувіїдів, полюють на павуків, які могли б легко протистояти їм. Але жуки перед атакою легенько торкаються павука своїми антенами, а вже потім атакують, вприскуючи отруту. Гіпотеза науковців полягає в тому, що таким чином жуки імітують тактильні відчуття павуків, коли поруч інші павуки. Для переважно усамітнених павуків присутність інших особин пов'язана передусім з розмноженням, тому ці торкання є приємними для них та заспокоюють їх. Тому таке пояснення стратегії жуків виглядає правдоподібним. Науковцям навіть вдалося частково зімітувати цей контакт, погладжуючи павуків собачою шерстю. У випуску про омани маркетингу, підказка з яким з'явилася вгорі екрану, я розповідав, що забарвлення фламінго забезпечується пігментом астаксантином, який вони отримують з їжі. От
і ще інформація з цієї теми. По-перше, доволі давно відомо, що деякі птахи використовують сироватку зі спеціальної залози біля хвоста для підфарбовування шиї. Це робить їх яскравішими та привабливішими. Але нова знахідка ось в чому. Пігмент, що логічно, деградує під впливом сонячного ультрафіолету. І виявилося, що великі фламінго використовують ці виділення залози для запобігання вицвітання свого пір'я. Вони хитрими рухами розмазують сироватку по пір'ю, і це дійсно захищає, зокрема, їхній колір. При цьому роблять вони це лише під час шлюбного періоду. Після успішного спаровування фламінго припиняють настільки ретельно стежити за собою. А що не спиняється ні на мить, так це моя вдячність усім, хто підтримує канал фінансово. Патреон та донати на картку – це те, що робить мій канал таким, який він є. Це те, що дозволяє мені комфортно займатися тим, від чого я кайфую, і сподіваюся, ви теж. Я щиро дякую кожному, хто підтримував, підтримує чи навіть планує підтримати мій канал. Посилання на Патреон та реквізити, до речі, є в описі. Також дякую тим, хто коментує, поширює, ставить вподобайки, позначає в сторіс та допис на Фейсбуці. Це все забезпечує розвиток та рух уперед. Величезна подяка кожному. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст. Science! Ту-ду-ду-ду. Science!